Інтернет заполонив майже усі сфери нашого життя. Усе частіше перед тим, як купувати якусь річ, ми обов'язково порівнюємо ціни на різних сайтах з магазинними і, врешті-решт, замовляємо в інтернеті. Переваги – низька ціна і великий асортимент, недоліки – час очікування. А що про це думають чернігівці? Я часто, доволі часто покупаю в інтернет-магазинах, тому що там, в принципі, більше вибір, ціни доволі таки ніжі і... И это удобно, это быстрее, дома что-то нашел, купил, да. Быстро все, заказ, покупка приходит вовремя, в принципе, меня все устраивает. А по цене дешевле это бывает, дороже? В основном дешевле всегда, ну смотря откуда товар. А так, в принципе, да, дешевле, чем покупать просто где-то. И удобно, и дешевле, и достаточно быстро, а если попадать на хороший магазин, то и качественно. Собственно говоря, достаточно часто, потому что сейчас, мне кажется, интернет есть у каждого, а... Прогулка по городу не всегда бывает удобна, и, ну, я думаю, ну, во всяком случае, очень часто. Ну, иногда периодически, да, заказываем. Косметику, например, да, он, обувь, детские вещи какие-то, да. И дешевле удобно. И удобнее. Выбор больше, сразу время потратил, посмотрел, как бы выбрал, что понравилось, и все. От і нам стало цікаво, як же працюють інтернет-магазини. Зазвичай ми бачимо тільки інтерфейс сайту, іноді спілкуємося з продавцем по телефону. А що ж за лаштунками? Це нам показали працівники одного із найбільших інтернет-магазинів міста з майже 7-річним досвідом роботи. Основними категоріями є самими популярними, так як завжди. Наверное, и во всех интернет-магазинах. Это мобильная группа товаров, естественно, компьютерная техника. Ну и, конечно же, это мелкая бытовая техника, так как это служит основным, одним из самых основных подарков для любимых женщин. Пользуется популярностью это электроинструмент. Вот. І, звісно, особливо літом, це товари для відпочинку. Асортимент поповнили і товари для дітей, які останнім часом користуються популярністю в мережі. Магазин орієнтується на запити потенційних покупців. Але перед тим, як ви отримаєте обраний товар, працівниками інтернет-магазину буде виконано багато роботи. Товар витаскується непосередньо із прайсів поставщиків. Допустим, знаходиться група товару, яка інтересує даний інтернет-магазин, в частності нас. Ми отримуємо, обробляємо цей прайс і в першу чергу затаскуємо товар на дану страницю. Вот. Ісходя із цього, встановлюється ціна, включає всі затрати, як ми об цьому вже говорили. Вот. І потім вже чоловіку становиться товар цей доступний. Обрали товар, далі заповнюєте анкету. Ім'я, номер телефону, адреса. Далі ви натискаєте кнопочку «Оформити заказ» і поступає цей товар в корзину. Корзина, звісно, прив'язана як покупателю, який зареєструвався, так і к адмінзоні. В адмінзоні ми відкриваємо цей товар і бачимо, що от чоловік цей заказав з такого-то регіону, якщо він указав. И такой или иной товар. Все, мы связываемся с ним непосредственно и решаем вопрос приобретения покупки дальнейшей. Дальше сотрудник связывается, естественно, с поставщиком непосредственно этой продукции. Да? Если же мы имеем пару поставщиков по данной продукции, мы смотрим, где условия лояльнее для нас. Оттуда и заказываем. Соответственно, смотрим по срокам доставки, потому что сейчас люди уже требовательные, хотят побыстрее все получать. Оплачивать товар тут пропонуют будь-яким зручним для вас способом. Рекомендуют накладный платеж. Отримали товар поштою, нею ж переказуєте відразу кошти. Разом із посилкою приходить і товарний чек з гарантійним талоном. Усе за правилами. Перевірити якість товару можна і просто в офісі інтернет-магазину. У разі несправності річ надсилають в сервісний центр, а протягом 45 днів отримаєте полагоджену чи нову. Можна і відмінити замовлення на будь-якому етапі його обробки, а в разі нещасного випадку, коли терміново потрібні гроші назад, вам навіть повернуть завдаток. Багатьом цікаво, чому в інтернеті товари дешевші? Відповідь проста. За рахунок відсутності центрального складу та торгових площ. Це основна економія усіх інтернет-крамниць. До того ж, кількість працівників невелика, тут їх близько 10, і всі вони універсальні. Але є і свої затрати. Основна стаття затрат – це, звісно, налоги, зарплата нашому сотруднику і оренда поміщень.
Ну и, конечно, это транспортная логистика, так как наш магазин предоставляет бесплатную доставку по городу. Вот, это является тоже одной из самых главных затратных частей. Суттєва стаття витрат – опис товарів. Текст має бути оригінальним. Це піднімає видимість сайту з-поміж інших у пошуковому списку. Є спеціальна програма, яка перевіряє рівень унікальності. Він має бути не нижчим 80%. Написанням займаються фрілансери і коштує ця робота досить дорого. Ось так працюють інтернет-магазини. Тож, вдалих вам покупок!